Не всі у Трускавці люблять гірські гонки, але всі гірські гонщики люблять Трускавець. І саме тут відбувається старт сезону чемпіонату України з гірських гонок. Весь світ подібні перегони робить в містах. Монте-Карло з тих перегонів живе. Чому Трускавець не може бути міні-Монте-Карло? Важка траса, в бордюрах, тобто є де працювати, є де показувати свій пілотаж. Ранку мали неприємність, автомобіль потрапив в легеньку таку ДТП, тобто перелетіли через одну клумбу. Але спільними зусиллями разом з пілотами інших команд авто вдалося відремонтувати до старту залікових заїздів. Менше пощастило Миколі Наговіцину з Коломиєм. Він після аварії не зміг продовжити участь у першому етапі. Залікові заїзди теж не обійшлись без пригод. Перший став останнім на цьому етапі для львівського екіпажу Дмитра Захарова та Віталія Юр'єва. Досить підступний момент, там багато помилок було, як ми бачили раніше в людей. Завжди хочеться їхати швидше, і там є маленька розгрузочка, на розгрузочці почали витормажуватися і приземлилися, і вийшло як помилка на торможенні. До 3-4 етапу в нас багато часу, в принципі 2-4 місяці, я там не дивився дуже. Але плануємо відновлюватись і займатися, стартувати. У першому етапі чемпіонату змагались 25 екіпажів зі Львова, Полтави, Чернівців, Рівного, Києва, Коломиї, Тернополя та Запоріжжя. Серед них є кілька зовсім нових пілотів. Це взагалі перша моя участь в даному змаганні, перший мій офіційний старт. Перш за все хочу подякувати рівненським своїм колегам, ті, що підтримали. Перше, хочу подякувати Богу, що я дожив до цієї хвилини, він дав мені це зробити і до цього моменту довів мене Господь. Я стартував, я фінішував, я отримав задоволення. Я не знаю свій результат, яким я приїхав, але саме добре, що я отримав задоволення. Їздив раніше по вулицях, а знайомі покликали, і я поїхав другим пілотом в цьому авто. Взагалі в своєму класі в мене друге місце. Але той, хто став першим, їздив у двох класах і мав більше можливості вивчити трасу. Я для цього мав менше шансів. Результатом своїм задоволений. Серед учасників є і багаторазовий чемпіон України з картингу та кільцевих гонок Володимир Постолюк в команді із львівським пілотом Романом Суфінським. Непредсказуема дорога. От зараз там... Непередбачувана дорога. Зараз там гідрант прорвало. Десь буде калюжа. Є свої особливості. Складніше. Набагато складніше. Тому що бровки, нерівності дуже небезпечно. Рівності, дуже опасно. Є одна амбіція проїхати сезон. Доїхати до фінішу сезону. Я думаю, що завтра буде цікавіше особисто для мене. Мені страшно. Магазини, люди, коні, поні, слони. Наступного дня пілоти змагались в другому етапі. Він відбувався на Бухівському перевалі. Траса в Трускавці, вона по-своєму цікава. Тут не виграють мотори, не виграють гальма. Тут виграє все-таки скіл водіння, тобто навики водіння. Сьогодні найкращий час показали навіть ВАЗ-2108. Ми зараз в топ-3, а є шанс, що зараз або вирішиться перше-друге місце. Тобто є шанс, що ми сьогодні навіть можемо зайняти перше-друге місце на цьому змаганні. За підсумками першого етапу, Івану Ракусу таки вдалося стати чемпіоном у своєму класі А3. А от в абсолюті переміг київський пілот Сергій Юнашев на ВАЗ-2108. Третім на такому ж авто Володимир Апостолюк. Другий – чинний чемпіон Олександр Козлов на Субару Імпреза. Взагалі ж переможці визначали у 6 класах. Алла Васьковська, Ярема Мединський, «Правда тут Львів».